Ще в одній школі в Сумах капітально відремонтували укриття. Підвальні приміщення та цокольні поверхи тепер можна використовувати у часи небезпеки для продовження навчання. Рівно 3 місяці знадобилося, щоб школярі мали ось такі комфортні умови. Навчаємося в 2 зміни. Перша зміна і друга зміна навчається. До 400 чоловік кожний день, ми вже фактично місяць експлуатуємо дане приміщення. Дуже задоволені. На початковому етапі батьки так відносилися трохи насторожено до даної ситуації, але зараз вже всі відвідали укриття, вже подивилися на умови, вже бачать про те, що ми продовжуємо тут і освітній процес. Ви бачите, що стоять парти, і маємо можливість продовжити освітній процес під час повітряної тривоги. Тому вже всі вивчили всі вимоги, працюємо відповідно до алгоритму, отримуємо вже задоволення від очного спілкування учень і вчитель. З інспекцією до школи навідалася делегація посадовців на чолі з начальником Сумської обласної військової адміністрації. Школярі зустріли гостей, як водиться, у різдвяно-новорічні дні. Гості дякують за позитив і до ознайомлення з укриттям. Світло, ошатно, встановлена вентиляція, є санітарні кімнати, запаси води. Готовність 100%. Дійсно, так, як воно побудоване, як це організовано, це відповідає всім вимогам нашої Державної служби надзвичайних ситуацій. І вже в грудні місяці, а взагалі роботи виконувалися з вересня по грудень. Вже в грудні місяці тут діти під час повітряних тривог, вони вже навчаються. Капітальний ремонт робили коштом громади, плюс допомога від держави. До того ж, ніяких корупційних складових, підкреслює пан очільник області. Взагалі на цей рік було передбачено з державного бюджету 72 мільйони. Це 15 подібних захисних споруд. І практично от сьогодні я вже у другому такому приміщенні, другому такі захисні споруди. Спочатку це був аграрний університет наш сумський, сьогодні вже разом з вами в цій школі. Ми бачимо, що практично всі ці кошти освоєні. Освоєні, до речі, всі вони були під контролем нашої робочої групи «Прозорість і підзвітність». Вони були всі перевірені, всі документи, акти, все відповідає відповідним вимогам щодо недопущення неякісного ремонту і головне щодо недопущення якихось корупційних складів. Тому я дуже дякую в даному випадку керівництву цієї школи, керівництву міста, яке теж отримало достатньо субвенцій, 29 мільйонів, наскільки я пам'ятаю, 29 мільйонів для ремонту, відновлення таких захисних споруд по місту Суми. Всього, як я сказав, зазначив по Сумській області 72 і всього 15 захисних споруд. Всі вони будуть введені і впевнений, що кількість закладів, які будуть навчатись по змішаній або паденній формі навчання, вони вже з другого семестру їх значно збільшиться. І наші діти будуть отримувати більш якісну освіту. Бачити гідний результат – це завжди стимул, тим більше, якщо мова йде про дитячу безпеку. Маємо і відповідальний, і приємний момент оглянути результати. Багато шкіл проводить подібну роботу. Хотів би відзначити 29-ту школу і саме керівника за її організованість, дотриманість графіку. І все зроблено в строк, якісно і, як підтвердила комісія, безкорупційно. Такими проектами ми будемо пишатися. Щодо бюджету і планування на наступний рік, ми і в цьому році отримали і субвенції з держави, і витратили і свої власні кошти. Зокрема, на цю школу пропорція була така, що весь проект вартував 6,8 мільйона. Із них 2 мільйона – це кошти саме громади, а решта – це 4,8 – це допомога держави. Посадовці відзначають ще один момент, який має принаймні ця школа на кінець 2023 року. Сьогодні в цій школі, до речі, по
інформації, яку надає директор, близько 400 дітей повернулися з наших партнерських країн, європейських, сюди повернулися до школи і почали вже в 1 вересні навчання, і зараз продовжується цей процес щодо збільшення дітей, які повертаються з європейських країн. Чому? Тому що вони переконалися, що умови навчання, умови безпекового середовища цих школах, вони відповідають захисту наших дітлахів. Не припиняти освітній процес за будь-яких умов – це надважливо. Діти за партами в безпеці, в гідних, комфортних умовах. У 2022 році це був план, нині – реальність.